перебувають в умовах, які загрожують не лише соціальним правам, а й здоров'ю та життю. Громадська організація «Кримсоц» презентувала результати дослідження щодо умов утримання 119 політичних в'язнів Криму. За їх інформацією, за період окупації Криму Росією 139 осіб піддані кримінальному переслідуванню за політичними мотивами. У дослідженні представлені докази систематичного порушення прав людини і навіть самого законодавства Російської Федерації, яким послуговуються окупанти, розповів координатор «Кримсоц» Денис Савченко. А колишні бранці Кремля Ісмаїл Рамазанов та Едем Бікіров розповіли про тортури, через які їм довелося пройти. Кожного разу, коли я щось намагався якось захистити свої права, і кожного разу вони фактично мене заносили в мою кімнату і там били. Це було декілька разів, я навіть приблизно не пам'ятаю, але точно десь 5 разів вони мене заводили, виводили. Врешті-решт я не зміг навіть не те, щоб казати, щось вимагати. Я навіть з трудом тоді дихати почав, розумієте? Вони відбили мої нирки, да, і там дійсно на той момент я не знаю, якою повинна бути людина, щоб перенести це. Але, на щастя для мене, я це пережив. В каких условиях содержатся там сегодня заключенные, это уму непостижимо. Брать первые этажи, полуподвальные этажи, там на стенах плесень, и течет вода. Из-за того, что конденсат большой, течет вода. Условия гигиенических условий говорить вообще ничего не приходится, потому что вот эти еще площадки Советского Союза, туалетные площадки, они этим пользуются. Ставьте, какая там антисанитария. Окон в зимнее время, вот такое время, при таких морозах, конечно, это жесть там находиться. Оттуда там развивается и туберкулез, и все остальные заболевания. Люди физически не выдерживают там. Это нечеловеческие условия. У звіті, підготовленому за підтримки ЄС, описані випадки 17 колишніх бранців, а також 18 політв'язнів, які через політично мотивоване кримінальне переслідування перебувають у місцях несвободи. У «Кримсоц» вважають, що дослідження допоможе Україні в адвокації процесу деокупації Криму. Зокрема, заступниця постійного представника президента України в Автономній Республіці Крим Таміла Ташева наголосила, що злочини проти політв'язнів і порушення їхніх прав документуються прокуратурою АРК та Офісом Генпрокурора. А презентований звіт готові передати українській делегації, щоб озвучити проблему на найближчому засіданні ПАРЄ в січні. Однозначно можу сказати, що і на засіданнях Організації Об'єднаних Націй, тобто різних форумах Організації Об'єднаних Націй, і на засіданнях Парламентської асамблеї Ради Європи, і в ОБСЄ питання утримання, в тому числі утримання політичних в'язнів, воно піднімається на високий рівень. За буквально кілька днів, в січні буде засідання Парламентської асамблеї Ради Європи, і ми зі свого боку готові той звіт, який зараз підготовлений громадською організацією «Кримсоц», передати до української делегації